неоднократно виходили на перевірку зазначеного об'єкту, але зазначений об'єкт відноситься до найвищого класу наслідків. Відповідно до діючого законодавства, перевірку має право проводити Департамент архітектурно-будівельного контролю в Одеській області, але ми повідомляли їм, неоднократно виходили разом, нас не допустили до проведення перевірки, у зв'язку з чим нашим управлінням було здійснено обращення до прокуратури Одеської області щодо реєстрації ЄРДР по факту знищення пам'ятку архітектури. На сьогоднішній день нами вже отримано випади, що відповідно до нашого звернення прокуратура Одеської області зареєстрований ЄРДР щодо знищення пам'ятки архітектури.